Михайло, я тебе вітаю з прем'єрою вже другої частини фільму про тебе. Зйомки проходили на Львівщині, навіть в пологовому будинку, де ти народився. Чи вносили корективи в сценарій твої односельці? Вони-то точно знають, як все починалося? Можливо, навіть хтось з них знає, яким був той перший раз у дідзя? Я хочу подякувати всім своїм землякам. Вони мої рідні люди, які допомогли в той момент, який було дуже важко, коли дощ заважає, град хоче падати, вітер дує неможливий, щось ламається, щось в техніку заїжджає, все не дає тобі знімати, але ті рідні і близькі люди помогли тобі і зробили це. У другій частині фільму знялася мама. Наскільки важко взагалі знімати у власному кіні власну маму? Мам, я вам дуже дякую за ту дорогу до аеропорту Жуляни, що мама мені виписала. То був така сповідь, то був такий... Я інакше назву, ви запікайте, щось інакше собі придумайте, як інакше назву. Але це дуже були правдиві слова. Вона мені то сварить, розказує, що як має правильно бути між людьми. І ще той чемодан тріскає на весь аеропорт. Люди автографи приходять брати, я то все збираю. Мама каже, збирай скоренько, зараз дістанеш. Вона дуже проста і така людина. Коли Катерина поїде в Португалію, мама запросує її до себе в гості. Вона їй дуже багато розкаже. Але мам, багато теж язик зазгадав. Я сподіваюся, що ми з тобою разом поїдемо до мами в Португалію. Всі знають, що насправді у Михайла є дружина. Вона прийшла на X-Factor співати. Як ти до того поставився? Вийшов на ринг. Треба битися, може дістати синяк між око, а може перемогти когось. Тому треба розраховувати на свої сили. А що кручуть в залі, то одне, а скільки ти маєш сили, то друге. Я готовий підтримати тільки морально, а фінансово. А що далі? Божа воля. Ну, а ти можеш уявити, що за якийсь час твоя дружина стане повноцінною зіркою українського шоу-бізнесу? Дай Бог!